Вже певний час натикаюсь на такі коментарі під своїми матеріалами. Мовляв, у тебе рептилоїд, завжди відеорядом йдуть відеоігри з невеликою домішкою монтажу, тобто аудіо та відеоряд не відповідають одне одному. Мені, твоєму глядачу, важко зосередитись, якось учепитись за тему, та потім я взагалі вирубаю твої ролики після 5-ї хвилини. Фу таким бути, ящерка. Якщо чесно, давно хотів поговорити на цю тему. Вона була, є та буде актуальною ще досить довго. Сьогодні поясню вам, як працює психічне сприйняття медіаконтенту, чому вам важко зосередитись локально та глобально, а також навіщо треба відлучати себе від фастфуд контенту із загальним тегом кліповий монтаж. До речі, це перший ролик із плейлиста «Популярна психологія українською», бо треба наповнювати український YouTube і розширяти його. Ви тренди бачили? Або русня, або російськомовні українці. Це ганьба. Сприйняття реальності, зародження кліпової культури. Безперечно, ми можемо стверджувати, що кожна людина сприймає дійсність суб'єктивно, і багато із нас, подивившись, послухавши, понюхавши або помацавши певний предмет, зробить різні висновки щодо його властивостей, так і з творчістю, як реальною, так і удаваною. Для більшості людей у наш час творчість – це не картини, не книги, не скульптури та не театральні постанови. Медіаконтент – от що домінує в нашому житті постійно і беззаперечно. Зрозуміло, що кожна людина по-своєму унікальна і біохімічно, і психічно, але водночас всі люди також мають багато спільного. Бо, нагадую, ми соціальні істоти. Тому якщо ми візьмемо 1000 каналів на Ютубі з приблизно схожою тематикою, що стартували в однаковий час, не побачимо в них пропорційного відсотку підписників. У декого буде 50 тисяч, а у декого не буде навіть сотні. Тому що одні змогли зловити на гачок свого таланту та поєднати відчуттям спорідненості аудиторію. Інші ж не усвідомлюють, як працює психологія популярності, навіть на інтуїтивному рівні, не говорячи про більш науковий підхід піар-технологій. Це, до речі, одна з причин, чому комунізм неможливий на практиці. До чого це я? Медіаконтент, аудіовізуальний контент – порівняно новітні явища людської цивілізації. Незважаючи на снобізм деяких критиків, які кажуть, що «Це ж було вже». Ми повинні визнати, що деякі супутні явища є досить новітніми для нашого виду. Наприклад, зародження кліпової культури. По суті, це метод створення контенту, де все відбувається дуже швидко, де яскравість та гучність мають абсолютне домінування над роздумами та спогляданням. Немає цілісної структури розповіді. Все фрагментарно, миттєво та мозаїчно. Термін придумав американський філософ та футуролог Елвін Тофлер, а передумови поняття описав у своїй книзі канадський філософ та філолог Герберт Маршал Маклюєн. Уже пізніше один з радянських і російських філософів намагався доповнити концепцію. Так з'явилось поняття кліпове мислення, яке у своєму оригінальному вигляді стверджувало, що явище є негативним породженням нової кліпової культури. Але відразу скажу, що ми не будемо опиратися на ерефівські висери, тому що вони антинаукові і під ними, як часто у них буває, немає наукової бази, від слова абсолютно. Достатньо сказати, що ця людина вважає, що антропологічно люди з'явилися від мавпи-аутиста. І я не жартую. І тут ми з вами трохи зупинимось, бо є таке досить вагоме розгалудження, як у диференціації поняття кліповість, так і у його інтерпретації. Досить сказати, що найімовірніше вже є коментарі людей, які не додивилися до цього моменту і пишуть: «Кліпове мислення фейкоміф! Ахаха, ти не розбираєшся». І вони частково будуть мати рацію, посилаючись на концепцію, де термін кліповість вважається психічним паттерном, який відрізняє новітнє покоління від старого. Або так зване кліпове мислення протиставляється логічному на біологічному курва рівні, що є досить грубою помилкою у сферах психології та неврології. Ні.
Під кліповою культурою в цьому розрізі конкретно я маю на увазі тенденцію та спосіб передання та створення інформації, фундамент якої опирається на перенавантаження інформацією аудіовізуального ряду на секунду часу. І вже це веде до психічного закріплення звички нашої свідомості сприймати інформацію роздроблено або частково через неможливість людини сприймати інформацію таким насиченим великим потоком. У нашої психіки є умовний захисний бар'єр від подібних перенавантажень. Та ж астенія часто виникає саме через інтелектуальне перенавантаження робочою інформацією та способи її обробки. І це все не залежить від віку, покоління, розумових здібностей та інших треш-теорій, бабусь, що чекають вас на лавочці біля будинку, або конспірологів, які абсолютно серйозно нещодавно дискутували про покоління індіго. Лаврентій Берія виявиться зовсім не Лаврентієм Берія. Ми маємо чітке формулювання причини-наслідку. Створення перенавантаженого контенту, звичка отримувати такий контент, як наслідок згодом через роки неможливість чи труднощі сприйняття структурованої системної інформації вербального характеру без додаткового перенавантаження відеорядом та прискорення звуку. І, якщо чесно, використовую я саме слово «кліповість», зокрема заради тегу Ютубу, який пропускає ролики глядачам лише за популярними словами. Відкрию вам дуже страшну таємницю. Кліпове мислення в його докрученому російськими професорами вигляді – це та ж телегонія, тобто міф. А використовується мною цей термін тут для показу вам, як з доволі стрьомної антинаукової концепції можна зробити досить гарну з науковою базою у нашому вигляді психології. Так-то це в нашій психологічній сфері називається психоемоційне перенавантаження інформацією. Не дуже гайпове формулювання, погодьтеся. Тому, коли надалі будете чути від мене кліпове сприйняття, кліпове мислення, кліповість, розумійте, що я маю на думці культуру перенавантаження аудіовізуального ряду та психоемоційне перенавантаження інформацією як набутий, а не вроджений стан психіки. Це і тільки це я маю на увазі. Що ж таке це психоемоційне перенавантаження? Це стан свідомості між нормальним та адаптивним мобілізаційним, який виникає внаслідок різних причин. У наш час це відбувається зокрема через досить швидке просування технічного прогресу. Більшість найактуальніших професій потребують саме професійних інтелектуальних навантажень, а не фізичних. Тобто збільшення часткової мисленнєвої діяльності, яка потребує підвищеної уваги, активного спостереження і контролю. Також обробки інформації, її осмислення та прийняття рішень. Це все вже дуже впливає на загальний стан свідомості, пластичність психіки та можливість людини адаптуватися до нових, зокрема кваліфікаційних вимог. Якщо ж ми беремо варіації цього явища, до них належить, наприклад, думскролінг. Тобто, коли ви гортаєте стрічку новин, а там нема жодного повідомлення про влучання Хімарсу у ПК рашистів. А от зради там дофіга, а ви все гортаєте і гортаєте стрічку, отримуючи негативні емоції, і закрити те все не можете, а потім не можете заснути або заспокоїтись. А що ж людина робить, коли приходить додому після роботи? Як розслабляється? Можливо, щось спокійне, явище, яке не перенавантажує мозок. На жаль, багато хто врубає ютубчик. І добре, якщо дивиться щось, що дає центральній нервовій системі перепочити. Але ж ні, контент зроблений кліповим чином, що ще більше перенавантажує і так не досить стабільну психічну систему. Це саме те, що треба. Табличку сарказму, сподіваюсь, не потрібно показувати. Звичайно, якщо людина не дуже літня, не має психічних розладів, такий контент дозовано в невеликих кількостях, нічого поганого тут немає. Я теж полюбляю інколи з'їсти чіпси чи інший джанк-фуд. Це аналогічно. Але їсти таке кожен день або через день – привіт виразка шлунку та інші проблеми травної системи. Так само і з психікою людини, яку постійно годують кліповим контентом. Не одразу, пройдуть місяці чи роки, це абсолютно індивідуально.
Подібний контент призводить до атрофії вашої можливості системно сприймати інформацію. Ви постійно відволікаєтесь, не можете зосередитись, руки намагаються щось чіпати, це між іншим компенсаторна поведінка. Далі гірше, ви більше не можете вчитися шляхом звичайного сприйняття інформації. Нагадую, я вже розповідав, що зокрема завдяки цій загальній навичці вчитись, наш організм також отримує можливість генерування позитивних емоцій, синтезуючи гормони. Але є гарна новина. Було у вас таке, що ви якось спонтанно роздратувались на щось та перестали цим користуватись? Наприклад, відписались від якогось блогера. І навіть не зрозуміли до кінця, чому це зробили. Так от, це захисний механізм від дурних знань. Є в нас і така штука. Взагалі та сама лінь за однією з теорій – це один із способів уникання дурної роботи за версією нашої свідомості. І у деяких людей цей механізм дуже гарно працює. Настільки, що вони називають його інтуїцією. Звичайно, це неправда. Хоча давайте поговоримо про це якось у наступний раз. Заводи із поглинання контенту. Але виникає питання, чому ми хочемо дивитись такий контент та чого його настільки багато продукують? Ну, по-перше, якщо говорити саме про нас, то у нас досить фігова шкільна система ще з часів СРСР, а точніше її фундамент. І таке не тільки в нас. Вона виховує досить погану звичку під загальною тезою. Поглинай як можна більше інформації з найменшими витратами часу. Автор відчув це на власній шкурі. Коли в тебе впихують купу знань із різних тем, при тому кваліфікація тих, хто впихує, різниця від професіонал зі стажем до аматор тільки з універу. І все це із приміткою. У всіх батьків були золоті медалі, тому вчи і не скигли. По-друге, ми живемо в епоху інформаційного перенавантаження завдяки революції цифрових технологій. А що ви думали? У будь-якого явища є і позитивні, і негативні сторони. Звичайно, взагалі революція технологій – гарне явище, але психофізіологічно ми тільки почали пристосовуватись до цього. І мене ще багато поколінь, поки звичайна людина зможе повноцінно сприймати хоча б половину інформації, яку вона зараз щоденно отримує. Звичайний еволюційний процес. Ми не системний блок, щоб просто можна було замінити мозок-процесор на наступне покоління декількома маніпуляціями викрутки. На жаль, це так не працює. По-третє, швидкий дофамін та інші гормони і нейромедіатори. Вже колись казав, що наш мозок, якщо говорити дуже спрощено, це драг-ділер індивідуально для кожного з нас. Кожного разу, коли ми отримуємо якусь навичку та вчимось чомусь новому, він позитивно закріплює нам цей процес завдяки синтезу нейромедіаторів та інших біохімічних сумішей. Це не секрет. А кліповий продукт дає нам оманливу картинку того, що ми отримуємо багато корисної інформації за дуже невеличкий проміжок часу. По суті, ми обманюємо свій мозок, ми даємо йому підроблені гроші. Обманюємо його, часто не отримуючи ані знань, ані навичок. І привчаємо до того, що наш мозок повинен досягати свого так само швидко, іноді оминаючи ту саму логіку, бо так же швидше, чи не правда. Коротше кажучи, ви висушуєте свій колодязь води позитивного підкріплення. Платите фальшивими банкнотами за реальну послугу. Є ще багато інших, менш виразних причин, але ці три вважаю найважливішими та найбільш фундаментальними у питанні споживання кліпового контенту. А продукується він різними авторами в таких великих масштабах по досить банальних причинах. Попит народжує пропозицію. Це цифровий фастфуд. Він приваблює поєднанням великої кількості інформації та візуальною обгорткою. На все це накладається швидкість поглинання і вуаля. Чізбургер під назвою «Топ-10 причин, чому ти прокрастинуєш за 10 хвилин» увесь ваш. У світовій культурі кліповість можна, наприклад, відслідкувати по франшизі кінофільмів Марвел. Згадайте першу «Залізну людину» і нові фільми, які у своїй більшості створені якраз кліповим чином. Здається, що це не одна студія знімала, а що хтось просто вкрав у них лого. Потрібно розуміти, кліпова культура досить зручний прийом, яким зазвичай можна закрити інші прогалини медіапродукту. Беззмістовна пісня, яку ти забудеш через 5 хвилин прослуховування,
Роби гарний кліповий монтаж з об'єктивізацією жінок. Рекламний проплачений ролик на Ютубі про якийсь огляд товару вже 10-й підряд з майже однаковим текстом по шаблону. Зроби багато відеоряду, як камера облітає, наближається чи віддаляється від товару з багатьма монтажними склейками. Новинний матеріал по темі, яку вже всі обсмактали не один раз. Роби калейдоскоп кадрів, зміна відеоряду кожні 2 секунди, аудіоряд аналогічно. І ще динамічну музику на задній фон не забудь. Тунс, тунс, тунс. Бо раптом сумно стане. Людина навіть не помітить, як під час перегляду аудіоряд стане білим шумом. Є навіть цілі канали, цінність матеріалів яких близька до нулю, але монтаж кожну секунду, навіть півсекунди. Ти просто не встигаєш розуміти, що відбувається, і справа не в реакції через вік. Справа у виробленні саме кліпового сприйняття, яке нав'язує автор чи монтажер. А вообще за компанией Plarium следить интересно. Утром они вербуют маленьких югентов по заветам Майнкамфа. Днем у них по расписанию обыски за неуплату налогов. Державі Україні. Да що це виродки собі дозволяють? А по вечерам их сотрудники спокойно уезжают домой на обычных таких бэтмобилях. В принципе, скромная жизнь мобильного разработчика в Украине. И в то время, когда офисы Plarium в других странах живут в 2020 году, в Харькове Пларычи вон уже в 3000-м срисовывают модельки из кукол-картинок. Но почему только я смог вывести разработчиков Raid на чистую воду? Хохлу хохла не підмануть. Це, до речі, українець, який позиціонує себе як хохол. Ні слова про війну чи події в його рідній країні. Дуже любить російську аудиторію, яка вважає його правдорубом у сфері відеоігрового аналізу. Але таке правдорубство не розповсюджується на явище війни та геноциду його народу. Отакі й роблять тренд на так звану кліпову культуру. Розумієте, багато хто казав про YouTube як про майданчик, який скочується у тому ж напрямку, що і ТВ. Засилля реклами, сміттєвих каналів, беззмістовний контент переважає над усім іншим. Але одну з основних реальних причин цього майже ніхто не помічає. Те, що контент у своїй більшості став продавати сам себе завдяки кліповій культурі. І сміттєвий контент домінує над іншим саме завдяки обгортці, перенавантаженому аудіовізуальному поданню. Наведу простий приклад для порівняння. У мене у вищому навчальному закладі було 2 дуже несхожих викладачі. Один був досить досвідченим спеціалістом у своїй сфері, порівну розподіляв лекції з семінарами, теорію і практику. Намагався розбавляти свої матеріали життєвими історіями зі свого професійного досвіду, смішними ситуаціями, але напирав саме на знання. Old school. Його вважали нудним. І була викладачка, яка робила лекції та семінари саме у кліповому стилі. Багато відеоряду за допомогою проектора, аудіальних прийомів, розваг та відсутність системного підходу або структури. Загальна поверхневість матеріалів. Кліповість. Всім дуже подобалось. А тепер здогадайтесь, який предмет я пам'ятаю дотепер і використовую на практиці легко, а який мені довелось довивчати самостійно. Тому що все вивітрювалось із голови моментально. Це риторичне запитання, і саме із олдскул викладача у багатьох аспектах взяв манеру та стиль подачі інформації вже вам тут. Уся ця мода на кліповість стає таким собі конвеєром по створенню ідеальної аудиторії, де кожний глядач – завод із поглинання контенту. Наприкінці 10-хвилинного ролику кліпового характеру глядач не буде пам'ятати, що було на початку, не говорячи про те, що було у позаминулому відосі. І кожен такий простий нібіру матеріал не має ніякого змістовного сенсу. Вони всі будуються за приблизно такою схемою. 5-10 секунд вступ, відеожарт, яскравий динамічний монтаж, аудіожарт під актуальний мем, прокльони жадібних корпорацій для плепсу та комі, яких дофіга на ютубі. Знову відеожарт і так по колу до кінця. Серйозно, відкрийте будь-який популярний ролик із кліповим монтажем. Один в один. Схема проста, як дзвінок від Служби безпеки банку з 5-ї виправно-трудової колонії Волинської області. А тепер трохи про мій контент, бо досить багато нових глядачів.
Загальнодоступний контент буває двох типів: розмовний та розбори відеоігор. У першому випадку береться рандомний футаж, тобто запис геймплею. Зараз той, що був записаний до війни, та який потрібний просто, аби було. Як зараз, важлива аудіодоріжка. Наприклад, я вже роками поглинаю контент в аудіоформаті, бо тупо немає часу ще й дивитися. І з іншого боку є розбори відеоігор, де проводжу паралелі з минулим сьогоденням та можливим майбутнім. Аналізуємо та разом детально поглиблюємось у тематику війни та психології. Там є більш складний монтаж, відеовідрізки, які співвідносяться з тим, про що йде мова в аудіодоріжці. Але підкреслюю, це не кліповий, а саме адекватний детальний монтаж, наскільки вистачає навичок. З об'єктивних причин зараз я не роблю розбори ігор, бо на них немає часу, що на проходження, що на написання сценарію. Але невеличку лазівку ми з редактором знайшли. В опитуванні на Патреоні більшість проголосувала за поступову переозвучку українською старих розборів. Вони також будуть доповнені. Також додамо коментарі, де і як саме автор психічно впливав на росіян та яким методом. Думаю, деяким буде цікаво, особливо майбутнім психологам. Висновок. А тепер згадаємо із вами, з чого почався цей матеріал. Скарга на те, що людина не може зосередитись на моєму матеріалі через те, що їй необхідно отримувати відеоряд, який відповідає аудіоряду. Бо ця людина звикла до швидкого, перенавантаженого подання інформації, і її мозок при цьому просто не може сприймати інформацію адекватно, як вона надавалась завжди протягом існування нашого виду, вербально. Ще дуже потішно, коли такі коментарі супроводжуються фразочками по типу «Ти ж психолог, а тому повинен розуміти, як правильно робити контент». Це аналогічно до «Я звик їсти млинці з лопати, а ти мене годуєш ложечкою». Якось це не тойво. Неправильно. Ану роби, як я звик. Швидко. Цей зошит я записую всіх, хто хоч раз надсилав мені в Дірест розпусту або нюци. Не думайте, що буде так, що ви потім перезуєтеся на ходу і будете розказувати, які ви святі. Тут все є записано. Автор то якраз розуміє, як подавати інформацію, щоб вона не вивітрювалась за декілька хвилин. Проблема в тому, що ця людина не дослухає причину своїх проблем у цьому матеріалі, яким я й пояснюю це явище. Вона виробила ролик ще десь в першому розділі. Все дуже просто. Навіть цей матеріал можна було б розділити на 2-3 ролика. Кожному зробити кліповий монтаж, гайпову назву, прикрутити фінтіфлюшки і випускати їх раз на 3 дні. Реклами побільше напхати від AdSense і маємо. Але не було б структури, послідовності, висновку, розуміння теми у глядачів. Каналу, звичайно, було б круто. Перегляди піднялись, ранжування покращилось, частіше б попадав у рекомендації. Одна проблема. У мене та редактора є совість. Зрозумійте правильно, автор не проти відосів із гарним монтажем, коли він, монтаж, доповнює правильні глибокі роздуми чи аналіз. А навіть дуже за. Але в кліповому монтажі цільний відрізок більше 5-15 секунд, залежно від хронометражу, як візуально, так і аудіо, табу. Там просто нема роздумів, аналітики чи споглядання. Тупо як кулемет строчаться примітивні прийоми, вкиди, жартики про дупи та мамок, актуальні мемчики і так далі. Аудиторія вважається автором такого без сумніву яскравого, але майже беззмістовного висеру, в кращому випадку баранами, яких стережуть. І найсумніше – це жруть і просять ще. У кінцевому підсумку розумію, як це все виглядає. Боротися з поширенням так званої кліпової культури – те саме, що боротися з вітряними млинами. Це глобальна тенденція, яку вже не зупинити та не змінити. Звичайно, на зміну їй прийде ще щось, бо люди продовжують еволюційно-психічно розвиватися. А тому ми завжди знайдемо нові способи створити ще більш привабливу обгортку для споживання сміттєвого контенту. Але якщо ви чекаєте, що саме на цьому каналі колись буде кліповий монтаж, просування психоемоційного перенавантаження інформацією чи щось подібне, ви, певно, не туди прийшли.
Бо у медиків є таке явище, як клятва Гіппократа, суть якої зводиться до лаконічного «не нашкодь». А так як пріоритетний напрямок моїх матеріалів збереження здорової психіки, не створення з мізків моїх глядачів заводів із поглинання контенту, для мене неймовірно актуальне. Мені насправді дуже неприємно, що деякі з моїх глядачів підсіли на подібне і не розуміють довготривалого негативного психічного впливу на свідомість через такий спосіб поглинання інформації. Кліповість – це як герпес. Легко підчіплюється, майже не заважає, але потроху шкодить здоров'ю, та від нього майже неможливо позбавитись остаточно, лише коригувати симптоматику та прояв. От що таке кліпове мислення. Воно ж психічне перенавантаження інформацією. Канал можна підтримати за посиланням у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.